Зібрали невеличку групу та рушили косою на Дніпрі. У руках не рушниці, а біноклі. Під прицілом чайки, качки, яструби. Пані Орися приїхала аж з Новомосковська, аби краще познайомитися з місцевою фауною. Каже, спостерігає за птахами вже не перший рік. Орнітологія – це більше в мене як хобі. Тому в мене немає там спеціальних біноклів, це все вартує коштів, так. А фахівці прийдуть, розкажуть, плюс вони ще можуть показати багато видів горобцеподібних, дуже рідкісних, чи чітки, які можуть бути знову ж таки. Подружжя Кисельових теж полюбляє пташок. Кажуть, відкрили це хобі декілька років тому. Спостерігають за пірнатами, прогулюючи житловим масивом «Сонячний». Дуже цікаво. Их распознать, идентифицировать, ну, наблюдать за ними, слышать их голоса, и по голосу узнавать их, и, ну, по абрису, так сказати. Бёрдвотчинг, кажуть орнітологи, набуло неабиякої популярності у світі. Це заняття не наносить шкоди довкіллю. Крім того, спостереження за птахами допомагає розвивати та тренувати зір, слух і пам'ять. Бёрдвотчинг інтересен тим, що в ньому не страшно ошибатися, в ньому полезно ошибатися. І чому його, як форму, вот в некоторых зарубежных странах, особенно в США, применяют даже для реабилитации некоторых людей с травмами психики, какими-то нарушениями, именно для того, чтобы поставить перед ними задачу, то есть отвлечь их от каких-то проблем более существенных. Но в то же время бёрдвотчинг не несет какой-то ответственности, то есть не предусмотрено никаких ни штрафов, ни наказаний за то, что кто-то синицу назовет воробьем. Передбачити когось птахів і побачити на прогулянці неможливо, тож фахівці радять брати з собою фотоапарати з гарною оптикою. Не зайвим буде і посібник погортати, аби більше дізнатися про крилатих. За птахами цікаво спостерігати протягом року, однак найкраще весною. Время года оптимально это, конечно, весна, когда птицы прилетают, гнездятся, тут такие они собираются как бы вместе, есть какие-то скопления, можно увидеть гнёзда. От таке йде движення птиче. Клуб бёрдвотчерів у Дніпрі працює вже півроку. За цей час до нього приєдналися майже 500 любителів птахів. Вікторія Вахрушина, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий».